Машина гарна, але по такій дорозі краща машина ЗІВ. Першими помітили цю ДТП співробітники поліції, вони викликали МНСників. За словами співробітників поліції, вони їхали десь близько 50-60 км на годину, з такою швидкістю їхав і автомобіль Subaru Tribeca. Але чомусь його знесло в кювет, але, наскільки показав візуальний огляд, машина не постраждала, водій тим більше. І слава Богу. Але будьте обережні на дорогах.